Традиційно у Всесвітній день туризму Славутський міський центр туризму і краєзнавства проводить змагання, які до всього приурочуються пам'яті Володимира Володимировича Ущаповського. Він працював вчителем географії та малювання у загальноосвітніх школах номер 1 та номер 5. Був надзвичайно активною людиною, завзятим любителем подорожей. Своє захоплення туризмом передавав і учням, з якими ходив у пішохідні, лижні, велосипедні походи по Карпатах, Криму, Малому Поліссю. Про все це учасникам турніру розповів директор Центру туризму і краєзнавства Олександр Лук'янчук, який також закликав присутніх вшанувати пам'ять колеги хвилиною мовчання. Потім лунали ще короткі слова вітань з нагоди свята Дня туризму, а тоді для команд учасників було проведено детальний інструктаж та жеребкування. Про ступінь складності та порядок проходження смуги перешкод говорив головний суддя змагань Богдан Гайдук, який, до слова, є колишнім вихованцем Центру туризму і краєзнавства. Сьогоднішня дистанція складається із першого етапу, у нас це жердини плюс в'язання вузлів, це такий більш технічний етап. Далі ми вирішили зробити більш такі фізичні етапи, це скальний підйом, а також спуск по вертикальних перилах, які мають крутизну 90 градусів. Після цього учасники піднімаються спортивним підйомом, проходять колоду, навісну переправу і спускаються крутопхилою переправою донизу. Всього є 5 класів дистанцій по складності. Наші змагання, наша дистанція рахується другим класом. Вона розрахована якби на вибір учасників, яких ми можемо далі допустити до обласного рівня, де вже третій клас дистанції. Тобто ми проводимо такі міські гурткові змагання, і ми вибираємо самих сильних учасників, які можуть представити себе вже на обласному рівні, представити наше місто Славута. Того дня у змаганнях взяли участь 4 команди. Обов'язковою умовою для всіх було те, що до складу команди мав входити вчитель. Команду Центру туризму і краєзнавства очолив його директор. Долаючи смугу перешкод одним з перших, Олександр Лук'янчук додав впевненості своїм вихованцям. Ми в цьому році проводимо на базі туристичного центру, бо за певний період часу ми обладнали досить таку непогану дистанцію. Як ви побачите, це діти будуть працювати на рівні 6 метрів від землі, виконувати технічні прийоми, спускати потерпілого, перетягувати, натягувати, стягувати. Така клопітка, але дуже цікава така робота. Ми тренувалися з 1 вересня команди. Змагання наші полягає в тому, що діти тренуються разом з вчителями, проходять дистанцію, ну, відповідно, визначаємо, хто найкращий, хто переможе. І також ми сьогодні на цей турнір запросили команду Шепетівського району. Вони є неодноразовими чемпіонами обласних змагань. Ми щось в них навчаємося, вони щось дивляться в нас, тобто це така здорова конкуренція. Вправно долаючи смугу перешкод, учасники змагань продемонстрували гарну фізичну підготовку та вміння працювати у команді. Призові ж місця розподілились наступним чином. Перше місце і перехідний кубок у команди «Славута-1» – тренер Олександр Лук'янчук. За ними – вихованці Крістіни Вакульчук, «Славута-2». Третє почесне місце турніру посіли гості з села Городище – команда «Меридіан», тренер Володимир Яворський. Переможці, окрім гарних емоцій і дружнього спілкування, того дня отримали також грамоти і медалі, які вже традиційно надала родина Володимира Ущаповського.